Это у меня будет называться затворница. Обратите ли мне? Вот она враг и затворница. Она может уйти. Есть развратницы, а у меня затворница. Смотрите, какой камень. Теперь мне надо будет ей делать глазки. Це сьогодні у колекції майстра більше 300 зображень на камені гем. А все починалось із невеличкої гальки із узбережжя річки Самари. З неї Владлен Трофимович, тоді ще студент, зробив подарунок дружині – кулон. Згодом майстер роздивився й обличчя, приховані у звичайних камінцях на морському узбережжі. Краще за все шукати цікавий камінець, коли пірнаєш, розповідає майстер. Десь 20 зібраних один стане у нагоді. Потроху до непримітної гальки додалися піщаник, камені і жерла вулканів із твердою оболонкою та м'якою серединою, граніти, халцедони і навіть малахіт та яшма. Матеріалу для творчості вдосталь, а от часу через роботу Владлен Семенов довгий час був головним архітектором міста, не вистачало. Тому й доводилось творити на пляжі під час відпустки. Я сам із соціалізму, тому я завжди був план 20 днів відпочинку, 21 камінь. Причем обязательно выставку сделать. Я даже в Дзинтере, где камней нет, один песок, брал с собой заготовки. И когда я их там выставил, все удивились, откуда я собрал это. Чичиков, поручик Ржевський, весна в тундрі, помори. Деяким із каменів Владлен Трофимович дає ім'я одразу, як знайшов, а з деякими доводиться проводити довгу співбесіду, роздивлятися усі грані. Каміння очікує зустрічі із ним і вдячна за те, що руки та фантазія майстра розкривають його приховану сутність, певний чоловік. Хоча іноді, щоб це зробити, достатньо лише подивитися на звичайний камінець по-іншому. Ну, наприклад, тут гетьман. Форма каменя вже гетьман. Понимаете, шапка, там где-то чувствуется подбородок волевой такой, усы. Тронул два глаза, но уже он тогда говорит: «Здравствуй, Владлен Трофимович, спасибо тебе за такое откровение». За його гемами можна не тільки відстежити історію людства із кочовими гунами, скіфськими кам'яними мадонами, войовничими хрестоносцями, завойовником Тамерланом, підкреслює Владлен Семенов. Міфологічні та літературні герої також знайшли своє відображення у камені. Та найбільше зараз майстра цікавить поєднання каміння із іншими матеріалами. Вже є експозиція із мушлями, на черзі – гобелени і живопис маслом. Оксана Чепуренко, Володимир Борах, агентство телевидения «Новости».